Це я, наприклад, не можу ночі спати. Я переживаю весь час, що хтось зайде до хати, хтось нас, ми двох з мамою живемо, у нас нема чоловіка в обісті. Та й, звісно, переживаємо. Ми з чоловіком поперелякувалися так, що хоча ми вже ніби не такі старі, але страшно, страшно зробилося, страшно. Ви знаєте, що я після того вже вечором кажу до чоловіка, я боюся на двір виходити. Він каже, то чого? Я кажу, мені страшно, я такого не бачила. Двоє молодиків близько року наганяють жах на все село. Протягом 2014-го тут відкрили 4 кримінальні провадження. Усі за фактом крадіжки. Остання вразила селян неймовірною жорстокістю. Воно мене на землю. І давай сюди отовкти по цих ребрах, коліньми. Другий прийшов мене ззаду ножком, якоюсь трапкою почав шию мені об'язувати. Я стогну. Чого стонеш? Ти чого стонеш? Почав мені якусь трапку в писок пхати. Руки мені зв'язали, зуби вибили. Ой, боженьку, думаю, як це ж умерти? Важко повірити, але стареньку катували за 900 гривень пенсії, які вона отримала напередодні. Це я в неділю, в суботу отримала пенсію, а в неділю ввечері дощі та це вони прийшли. Я то я кажу, чого вам треба? Я вам що дам? Не мучте мене. Де гроші? Де гроші? Каже, де гроші? Я кажу, я зараз покажу ті гроші. Таке ж лихо спіткало і сусідку бабусі Ольги, 91-річну Надію Качур. Жінку, щоправда, не били. Гроші стягнули серед білого дня і втекли. Я якраз отримала ту пенсію та й поклала. Тако були у мене ще раніше гроші, я в один карман, а пенсію в другий. А вони прийшли. Та як я приходжу, дивлюся, в кармані забрали 1900. Хто тримає у страху село, люди кажуть, знають, що правда вголос, прізвищ не називають. І додають, не розуміють, чому і правоохоронці, і сільський голова постійно відхрещуються від проблеми. Я не можу казати, хто. Я, звісно, не можу казати. Люди говорять, це всяке є, але тим повинні займатися компетентні органи. Вони мають це все розслідувати, вони мають їх приставити до цього, вони мають взяти голову, вони мають ходити. А як приїхали, жінку побили, а голови ніде немає, його шукають, а його нема. То як це так? На відміну від селян та міліціянтів, нашій знімальній групі пощастило. Голову ми все ж таки знайшли. Каже, розгул злочинності в селі через безробіття. У нас раніше цього не було, таких злочинів не було, таких крадіжок взагалі. Це всі злочини пов'язані з крадіжками. Ну, коли ще, може, раніше, то металолом, звичайно, були такі крадіжки. А ці появилися просто-напросто. І це одні й ті самі люди. І не знаю, чому вони ще до сьогодні на волі в нас. Чому вони ще ходять по нашому населеному пункті? Відповідь на запитання наразі шукають у міліції. За фактом останньої крадіжки уже відкрили кримінальне провадження. По вказаному факту проникнення в будинок Вітвіцької Ольги Миколаївни в ніч на 14 грудня 2014 року відкрите кримінальне провадження та внесено відомості до ЄРДР за ознаками статті 186 частина 3 Кримінального кодексу України. Це відкрите викрадення майна громадян з проникненням в житло, вчинене групою осіб. На даний час тривають слідчі та слідчо-розшукові дії щодо отримання доказів вини певних осіб. Родичі постраждалої сподіваються, що певних осіб, винних у зухвалому злочині, зрештою знайдуть і вони понесуть покарання. А поки що бабця Оля категорично відмовляється повертатися до власної хати у рідні Явтухи. Я додому боюся. Де я буду вже в тому дому? Я тільки пережила вдома там. Я від смерті вернулася. Це мене на тільки Бог беріг, що я вернулася від смерті. Я прошу правоохоронні органи, щоб ретельно розслідували цю справу і щоб вони понесли якесь покарання за ці свої злочинні дії. Щоб люди не боялися, щоб старенькі вдови, щоб бабусі старенькі, вони не боялися жити в своїй хаті. Оксана Чушкіна, Андрій Храбуст із Дражнянського району для інформаційного випуску.